Державне бюро розслідувань почало досудове розслідування можливих протиправних дій військовослужбовців, вчинених щодо майна міжнародного аеропорту «Київ» Жуляни. Судячи з запитань, які, власне, вказані в листі ДБР, слідчих цікавить, на якій підставі оборони аеропорту «Київ» командував генерал-майор Сергій Кривонос. Чи уповноважений Кривонос Сергій Григорович на вчинення дій щодо організації оборони міжнародного аеропорту «Київ»? І якщо так, то яким наказом, розпорядженням та які повноваження у зв'язку з цим були надані? Якщо Кривонос Сергій Григорович не уповноважувався на вчинення таких дій, то чи проводились перевірки щодо підстав його перебування на території міжнародного аеропорту «Київ», починаючи від 25.02.2022 та надання ним наказів та розпоряджень військовим формуванням, які здійснювали оборону аеропорту, та які результати таких перевірок? У той же час у відкритому доступі є наказ головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного про призначення Кривоноса керівником оборони Жулян. Сам генерал-майор докладно розповів про свої дії в ефірі нашого радіо «Радіо Київ 98 FM». Арапов викинути на призволяще. І тільки за рахунок того, що там своєчасно генералом Залужним були відправлені певні підрозділи різних силових структур, це і Національна гвардія, це і Державна прикордонна служба, невеличка частина Збройних сил України з президентського полка, ветеран морської піхоти, курсанти військового інституту університету Шевченка, частина людей з колишнього правого сектору. Тому ці якраз люди і забезпечили те, що аеропорт, ми унеможливили бажання ворога захопити цей аеропорт. За рахунок проведення певних заходів щодо унеможливлення посадки літака. Бо ми ж прекрасно розуміємо, в разі захоплення, успішного захоплення аеропорта росіянами, від аеропорта до президентського кварталу в нас там трошки менше 7 кілометрів. І з урахуванням, що військ всередині Києва взагалі практично не було, крім охорони там президентського кварталу, де ніяк не могли поміряти на когось там бронежилет, не могли знайти розповіді, а взагалі перший тиждень його взагалі не могли знайти, хто там на кого який бронежилет міряв, це ж смішно. Але питання полягає в тому, що якраз росіяни чітко могли захопити аеропорт, і по прикладу тих самих Василькова і по прикладу того самого Гостомеля, ми бачимо, як це вони робили. І про це я попереджав ще за рік до початку цієї великої агресії, що це на саме буде росіянами об'єктами номер один. Тому ми достатньо швидко зробили певні заходи, аби унеможливити посадку літаків, взагалі будь-яких літаків. Якщо гелікоптерами там можна було сісти, гелікоптерами багато десанту не висадиш, але між тим, великі літаки не могли сісти в аеропорту Жуляни, хоча наразі нам це виставляють як звинувачення, що ми перевисили свої повноваження і нанесли шкоду державі. Нанесли шкоду державі, що не допустили висадки десанту? Цікавий момент. Ми зв'язалися з Держбюро розслідування, аби прояснити певні деталі у цій справі. Подробиці розкажемо вам згодом в нашому ефірі.